Турнір з настільного тенісу пам'яті Федора та Олега Якутовичів традиційний для Запоріжжя. Уже 19 років тенісисти з усієї країни перевіряють свої сили після зимових канікул саме на цих змаганнях. Дане соревнование – это очередной этап определения лучших спортсменов и Запорожья. Мы собираемся укомплектовать команду и заявиться в детскую лигу. Вот. И это поддерживает наших лучших детей и лучших спортсменов. Цьогоріч меморіал Якутовичів зібрав рекордну кількість учасників – більше 150 юних тенісистів з 10 міст України. Досить велику команду представило місто Генічеськ, що традиційно має представництво на цьому турнірі. Привлекает тем, что собирается очень много детворы с разных регионов, и с каждым годом все больше и больше, скажем, и уровень спортсменов растет, и народу больше собирается. Ну, первые два года на Хорке, на Бабурке было, там чуть похуже было. Сейчас в этом зале тут все замечательно, все супер. Турнір Якутовичів відбувається у три етапи. У першому виступали представники чотирьох наймолодших вікових категорій. Юні тенісисти запорізького клубу «Хор» тільки розпочинають свій шлях у цьому виді спорту, тому розцінювали змагання як плацдарм для майбутніх перемог. Можу сказати, що наші спортсмени дуже добре готувалися, але за рахунок того, що вони займаються менше року, з сильнішими гракам вони сьогодні поступилися. Але ми не випускаємо руки, будемо боротися за призові місця. Без медалей запорізька команда не залишилася. Традиційно на висоті відіграв представник вікової категорії 2003-2004 року народження Богдан Олексенко. Він упевнено дістався фіналу, де поступився одеситу Пилипу Колойденку. Мой оппонент был младше меня, но по игре очень даже неплохой. Я вел в партиях 2-0, но потом как-то сдал позицию и не смог все же дожать и выиграть. Может, я как-то сильно расслабился, просто пытался нравить свою игру, но не смог как бы противостоять ему. Просто, я не знаю, может, какой-то мандраж схватил. То есть бывает так вот. В мелких игровых моментах не смог переиграть. Загалом на меморіалі Федора та Олега Якутовичів запорізькі спортсмени здобули одну золоту, одну срібну та дві бронзові нагороди. Другий етап відбудеться найближчої суботи у спортивному клубі «Хорт». За нагороди боротимуться ветерани віком від 40 до 60 років. Микола Замирайло, ТВ5.